На «Інтері новини» я Олександр Просяник. Доброго ранку. В Україні попередньої доби 7,5 тисяч заражень коронавірусом. Шпиталізували понад 5,5 тисяч хворих, померли 336 людей. Найбільше інфікованих на Харківщині, Одещині і Сумщині. У червоній зоні вже 15 областей. Повністю вакциновані проти ковіду 7,5 мільйонів українців. Це майже 17%, а 10 мільйонів зробили перше щеплення. Обмеження червоної зони від сьогодні починають діяти у Києві. Втім, відчують їх на собі здебільшого ті, хто не вакцинувався. Громадським транспортом користуватися можна буде лише з ковід-сертифікатом, свіжим тестом чи довідкою про одужання від коронавірусу. Те саме стосується торговельних центрів, готелів, спортзалів, закладів харчування. На порушників чекатиме штраф від 17 тисяч гривень. Школярі навчатимуться дистанційно, а от дитсадки працюватимуть за умови 100% вакцинації персоналу. До пунктів щеплення у Києві напередодні вишикувалися черги із сотень людей. Ін'єкції роблять і на найбільшому в Україні стадіоні Олімпійський. Вакцинують у поліклініках, амбулаторіях, торговельних центрах, на вокзалах і в аеропортах. Але пунктів імунізації все одно бракує. Люди кажуть, щоб отримати вакцину, доводиться чекати по кілька годин. Локдаун, який запровадили у червоних областях України і в Києві, удар для малого бізнесу. За даними Європейської бізнес-асоціації, третина підприємців від попередніх локдаунів не відновила доходів, а частина з них просто закрилася. Зараз умови для бізнесу прийнятніші. Вакцинуйся і працюй. Але ризики залишилися, які розповість Ірина Розова. Торгівля впала, туризм скоротився, а кожен п'ятий власник кав'ярні чи ресторану втратив свій бізнес назавжди. Тетяна – власниця невеликого столичного ательє. Вона досі жахається, коли згадує весняний локдаун торік. Нас закрили, тому що такі штрафи були. Я не могла заробляти 100 гривень і ризикувати штрафом 1700-17 тисяч. На налоги мені давали мої діти. Тому що, якщо нету доходу, як я можу його оплатити? Без прибутку залишилася Тетяна і в другий червоний карантин навесні цього року. Мені прийшлося людей уволити, і от я зараз це роботаю сама, і думаю, що до Нового року і я закроюсь. А от що робитиме, коли столиця почервоніє втретє, жінка і гадки немає. Одне слово – невизначеність. Так відгукуються про ситуацію Тетяни експерти. Невизначеність, вона породжує якісь певні панічні настрої і неможливість вкладати гроші там в подальший розвиток. Тому що не розумієш, а що ж буде завтра? Чітких покрокових планів ми, на жаль, не чуємо. Чуємо абсолютно різне, протилежне, і великою мірою це скинуто на місцеву владу. Парламентарії наразі лише нагадують про чинні пом'якшення для фопівців. Це мораторій на перевірки, допомога батькам, відтермінування звітності та звільнення від штрафів за несвоєчасне подання документів. На сьогодні ми обговорюємо можливість виплати в листопаді 8 тисяч гривень допомоги підприємцям та їх найманим працівникам в червоних зонах на кшталт тієї виплати, яка вже була в цьому році, а також у грудні минулого року. Та скористатися цими грішми зможуть не всі підприємці. Серед них і пані Тетяна зі своїм побутовим бізнесом. Тож на допомогу від держави жінка і не розраховує. Ірина Розова, Лариса Золотарюк, Богдан Саврудський, Юрій Романюк, телеканал «Інтер». У Карпатах на вихідних люди влаштували екопікнік. Сотні небайдужих озброїлися мішками та рукавицями і пішли в гори. Там зібрали тонни непотребу. Це вже 10-те таке прибирання за рік. Його результати бачили наші кореспонденти. Сила селена транспорту. Легковики, мікро і великі автобуси припарковані на узбіччі в селі Мерешор. З багажників люди виймають наплічники, переходять річку і рушають сюди, у Карпати. Кінцева зупинка – берег Вільшанського водосховища. Тут неймовірні краєвиди, а ще… Є топанки, є. Прибрати сміття на екопікнік на Хустщину приїхали небайдужі з усієї України. Рукавиці, мішки, на ногах гумові чоботи. Непотріб одразу сортують.
То ми сортуємо одразу, щоб просто це все сміття, воно зразу сортоване, їде в мукачево на переробку, тобто пластик, скло і інше. Віктор із собою з Тячівщини привіз гумові човни. Дістає весла. Буду намагатись затягати сміття ближче до берега, щоб люди могли збирати. А непотребу тут вистачає. Пінопласт, всякі там банки, фарби. І вакцини знайшли, як ковіда. Неймовірний просто куточок природи, просто вражає красою і при цьому... Настільки болить дивитися на ту кривду, яку завдають люди. Ось цей лантус з мотлухом Олексій назбирав за лічені хвилини. Чоловік каже, роботи тут не початий край. Пів КамАЗа за 15 хвилин загрузили. Групи волонтерів розійшлися на кілометри. Хтось на березі річки, хтось в лісі. Сміття є всюди. Жителі тутешніх сіл просто скидають його у річку. Олена, організаторка екопікніка, розповідає, це вже ювілейний, 10-й чистозахід і наймасовіший. Ідея виникла випадково. Ми просто мандрували з чоловіком в цих краях і заїхали на Вільшанське водосховище. Побачили, яке воно гарне, але й побачили, скільки багато тут сміття. І буквально через 3 тижні у мене мав бути день народження, і ми тоді вирішили його відсвяткувати у форматі екопікніка. Ідея організаторів – повністю очистити береги водосховища від непотребу. Зазвичай збирають по кілька тонн мотлуху. Його пресують і везуть на сміттєпереробні станції. Волонтери сподіваються, що такими толоками не тільки зроблять Закарпаття чистішим, а й бодай трохи вплинуть на свідомість жителів краю. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Анна Каменєва, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал Інтер, Закарпатська область. У Глазго напередодні стартувала 26-та кліматична конференція. Упродовж наступних 2 тижнів представники майже 200 країн шукатимуть способи подолання наслідків змін клімату. На зібрання прибув президент України Володимир Зеленський. Британську монаршу родину на заході представлятиме принц Чарльз. Раніше він назвав нинішній саміт останнім шансом на порятунок планети. Я нагадаю, під час зустрічі у Римі країни Великої Двадцятки домовилися утримувати глобальне потепління у межах 1,5 градуса за Цельсієм. Напередодні відшумів Геловін або Передень усіх святих. До західних християн це свято прийшло із язичництва. За легендою, в цей час відчиняються двері між світом живих і потойбіччям. Тож, щоб відлякати лихі сили, треба вбиратися в костюми нечисті, бешкетувати і веселитися. Цьогоріч у замку Дракули в Румунії знову юрби відвідувачів. На Геловін, за гострими відчуттями, до містечка Бран у Трансильванії вирушили тисячі туристів з різних країн Європи. І це попри новий сплеск захворюваності у Румунії. Щоб потрапити до лігвища вампіра, усі мають підтвердити вакцинацію та надіти захисну маску. Я навіть натягла пов'язку на цю головінську ляльку. Бачите, ось вона. Усе задля безпеки туристів. Я не боюся вакцини, бо вже зробив щеплення, тож це не про мене. Я більше непокоюсь через Дракулу. У Тель-Авіві після карантинної перерви відновили традиційну ходу зомбі. В костюмованому дійстві взяли участь сотні ізраїльтян. Я обираюся зомбі щороку, з 2011-го. Для мене це як частина свята Пурім. Ну або, як у цьому випадку, Геловіна. Через карантин ми не збиралися так більш як рік. Хода зомбі – важливий захід, особливо для Ізраїлю, бо через війну ми маємо справу з багатьма психологічними травмами та посттравматичними синдромами. А таке дійство – можливість вивільнити негативні емоції. Беззаперечним трендом святкування цьогорічного Геловіна стала гра в кальмара. В Нью-Йорку костюми героїв південнокорейського серіалу розкупили за кілька днів. Це дуже просте вбрання і тому це круто. Його може вдягти будь-хто. Я тримаю в руках останній комплект і його вже, власне, замовили. Це якесь божевілля. За вихідні ми все продали. У Сіднеї тисячі містян зібралися в гавані, щоб сфотографуватися з 5-метровою копією ляльки з серіалу. Велелюдні паради у стилі гри в кальмара відбулися у Південній Кореї, на Тайвані та в Гонконгу. У нас син захотів, щоб ми одяглися, як у серіалі «Гра в кальмара». Ані він, ані ми не знаємо, про що саме цей серіал. Це все заради веселощів. Це Геловін. Це час взяти участь у якійсь божевільній вечірці. Після того, як нам довелося так довго панікувати через ковід, ми тепер можемо вийти повеселитися.
Не оминуло увагу і тварин. Своєрідне гарбузове частування вже традиційно влаштували у більшості зоопарків по всьому світу. Катерина Кравець, новини телеканал Інтер. І поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.